Вже більше двох тижнів українцям відкрита дорога до Європи. 11 червня офіційно запрацював безвіз для нашої держави. Кропивничани також вирішили скористатися відкритими кордонами. Багато хто очікував безвізу і не поспішав відправлятися у відпустку. І вже в перший день одразу вирушили випробовувати нові умови відвідування країн ЄС. Досвідом задоволені. Як тільки, скажімо, підписали, да, вже закон этот, туристи почали одразу бронювати, хоча на самом деле ще не немножечко, да, сомневались туры, поэтому и первые, наверное, у нас отправились как раз ночь с 10 на 11 июня. Конечно же, все работает, все довольны, туристы бронируются, потому что наконец-то мы можем свободно ездить и, в общем-то, отправиться на уикенд, к примеру, в Париж. Першочергово туристи із Кропивницького вирушили до найближчих країн. Директор туристичної фірми Анна Зарічна говорить, що тепер стали користуватися популярністю автобусні тури завдяки своїм демократичним цінам. Польща, Будапешт, то, що рядышком на границі, як правило, дуже багато автобусних турів почали брати, так як вони на самом деле недорогі і тепер ще і не нужны дополнительные траты для того, чтобы поехать в Киев, оформить визу, заплатить консульский сбор, все документы не нужно собирать, нужно на это тратить время. Просто нужен биометрический паспорт. То есть, если до этого не было биометрического паспорта, очень многие сейчас активно їх міняють. До міграційної служби збирається чимала кількість людей. Керівник установи говорить, що з моменту оголошення безвізу бажаючих отримати біометричні паспорти стало більше. Збільшилось майже 50%. Якщо ми за аналогічний період минулого року видавали 2700 так паспортів, 2800, то на сьогоднішній день ми видали понад за травень аналогічно, ну, за травень цього року ми видали понад 5000 паспортів. Понад 5000. Я думаю, що цей ажіотаж трошки він спаде. Це Австрія. Саме її вирішив відвідати кропивничанин Олександр Остапов. Квитки придбав за знижкою і саме 11 червня на два дні вирушив на відпочинок. Спеціально для безвіза отримав новий паспорт, так, біометричний, тому що у мене був старий, ну, понятне діло, там потрібні були візи. І 11 числа июня, коли об'явив МАУ, ну, Международные авиалинии Украины, да, объявила об акции. Я посмотрел, куда можно полететь для того, чтобы испробовать безвиз. Это для меня был такой эксперимент. И я увидел, что подходящие даты совпали только вот на Вену, на Австрию. Это меня устраивало, потому что я никогда не был в Австрии. И взял тут же билеты. Білети обійшлися мені 1960 гривень в оба кінця. Приготував Олександр і всі необхідні документи. Говорить, що дуже швидко пройшла процедура перетину кордону. На це пішло менше хвилини. В Австрії я, то, що мене перше поразило на границі, це те, що практично не були черги. Став там, де жителі, граждані ЄС. Да? Ну, тому що це упрощена процедура, як було написано в інструкції. В цьому коридорі дуже швидко, десь за хвилину два чоловіка пропускали. Это очень быстро. В то же самое время рядышком, где проверяли визы, как положено, по старому формату, там долго люди задерживались, до 2-3 минут, как я понаблюдал. Поэтому я стоял в общей очереди около 5 минут. Когда я подошел к пограничнику и протянул свой паспорт, он его так взял, открыл, поставил штамп, закрыл и отдал мне. То есть не было мне ни одного вопроса задано. Назад, когда я вылетал, меня очень порадовало то, что полицейский, который взял у меня паспорт, открыл его и говорит: «Наконец-то Украине не нужны визы». Тепер відвідування безвізових країн стане доброю традицією у Олександра. Говорить, що завдяки новому закону відчуває себе більш вільною людиною. Самое приятное, вот ощущения какие. То, что сейчас абсолютно одинаково или в Киев поехать, или во Львов, или в Вену, или в Берлин, например, да, или в Мадрид. То есть абсолютно вот это ощущение, то, что нет границ, вот я его прочувствовал, это ощущение. Обязательно поеду и вам советую. Українці можуть відвідувати без візи 30 країн Європи. Для того, щоб в'їхати до країн ЄС, потрібні біометричний паспорт та роз'яснення цілі візиту при перетині державного кордону. Разова поїздка не може тривати більше 90 днів. Віра Шестакова, Володимир Волок, «Погляд».